Світлана Фабрикант звільнилася з посади заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. До сфери її компетенції входив гуманітарний напрямок. Мотиви свого вчинку вже екс-чиновниця не пояснила, лише написала у Фейсбуці, що планує сконцентруватися на благодійності та депутатській діяльності. Наразі відомо, що голова обласної військової адміністрації Максим Марченко вже підписав відповідну заяву про звільнення. Також звільнено керівника координаційного гуманітарного штабу в нашому регіоні Дмитра Антипова, багаторічного соратника Світлани Фабрикант. Замість нього штаб очолив віцемер Одеси часів правління Едуарда Гурвіца Анатолій Ворохаєв.